нас сьогодні, ну, я це постійно кажу, але дійсно дуже почесний, поважний гість. Я от не знаю, як його правильно тепер називати. Гроза міністрів оборони, людина, яку ненавидить, напевно, кожен чиновник в Україні, починаючи від Володимира Зеленського і закінчуючи там, я не знаю, якимсь найдрібнішим клерком в будь-якому там, не знаю, будь-якій державній адміністрації чи в будь-якому там, не знаю, облраді чи де там є. Чому? Ну, тому що по великому рахунку це та людина, яка за останні, так я, ну, це було завжди, але за останні, от, не знаю, кілька років, я особисто саме його дані звик сприймати як даність. І, як виявляється, ця людина ніколи практично не помиляється. В общем, все це, всі ці красиві слова, але абсолютно правдиві, про головного редактора, він зараз мене виправить, що він не головний, але без різниці. Головний редактор «Наші гроші» – пан Юрій Ніколов. Вітаю, пане Юрію. Добрий день, Богдан. Добрий день, Київ. Добрий день усім. Так, я просто редактор. А ну, я ж знав, що ви це скажете, але він головний редактор. Ну, він просить себе не називати головним. Окей, просто редактор Юрій Ніколов. По-перше, я хочу вас поздоровити особисто від себе з звітом Рахункової палати. Це так приємно. Я потім нарізав цей скрін, той самий, що і ви. І я тепер приходжу, у мене тепер розвага. Я приходжу до всіх людей, які всі ці півроку розказували. Та це шлюха Ніколов. Він же взагалі шлюха, він там оте бі, він ще ген Кремля. І так йому так ляп в коментарі. Ну, і що? І сразу так, і що? І це такі, це прям оргазм інтелектуальний. Дякую вам дуже. А ви, пане Юрію, ви ж теж цим розважаєтесь, правда, цією штукою? Ні, я точно цього не роблю. Ви знаєте, я навіть по дорозі, от коли все це я бачив, ну, що умовно хороші люди почали там щось сходити з розуму і щось про мене там розповідати, я навпаки умисно намагався багатьох з них не читати, ну, щоб не розчаровувати цю ще більше і так залишити би, так би, шанс їм потім на виправлення, да? Ну, визнають, що помилились і пішли далі, да? Тому що, ну, знаєте, хороших людей в Україні не так вже і багато, треба економити і треба ж розуміти, з ким ми подалі будемо все це будувати. Тому я про багатьох хотів просто взагалі не знати. Але, ну, на жаль, багато людей самі хотіли, щоб я про них знав. Ну, то кільком людям я, звісно, цей скрін показав, але не багатьом. Ну, і я дуже щиро сподіваюсь, і в мене взагалі така, знаєте, мечта, щоб я через якийсь час не тільки цей скрін показував їм, але вже яку-небудь історію від НАБУ. От я от про це я дуже хочу, тому що ми нарешті додамо до журналістських розслідувань і невідворотність покарання. Це буде дуже круто. Ну, власне, я просто так, ну, для годиться ще раз. Тобто, виходить, це так, щоб ми зафіксували в народній, так сказати, свідомості. Отже, все те, про що ви писали ще в січні місяці, в першому розслідуванні, в «Дзеркалі тижня», виявилось правдою. Тобто, скажімо так, люди з оточення пана Резнікова і так далі, займали, ну, як би, старалися вкрасти кучу грошей, ну, скільки я розумію, Рахункова палата тільки по цьому, по нахарчуванню на 7 мільйонів, мільярдів гривень вийшла. Намагалися зробити, ви збили на трошечки меншу суму завдяки розслідуванню, але все одно ще кілька місяців продовжили закупівлі по дуже завищеним цінам. І тільки, я так розумію, більш-менш це збило оці от історії з Прозоро, коли які громадська рада почала там з червня місяця, чи коли там запускати. Я правильно розумію хід подій? Так точно, все так само, так і було, все ми правильно зробили. Рахункова палата навіть плюс-мінус точно, ну, на їхню там оцінку вийшло, що нам вдалося збити ціни на 8 мільярдів гривень. Угу. Рахункова палата також підтвердила, що ми хоч ми і збили ціни, ну, нашим розголосом, усіма зусиллями, до яких я дуже дякую ТРК Київ, і радіо, і телеканалу, які відразу долучились до всієї цієї історії на правильному боці. Але до кінця збити не вдалося ту маржу. І от за оцінками Рахункової, тобто у Міноборони все рівно залишилась ціна, яка дорожче, ніж у харчування у інших правоохоронців, а у силових структур, таких як СБУ, прикордонники, Нацгвардія, ну, умовно кажучи, ті, які сидять в сусідніх окопах з вояками ЗСУ, так у тих силовиків, ну, все рівно вийшло, на, якщо порахувати, на 3 чи там 5, 6, 7 мільярдів дешевше. Ну, от ціни у них от все-таки такі. Тому дуже добре, що ми зробили цю історію, зекономили купу грошей. На жаль,
піврічна пауза, яку взяв Верховний Головнокомандуючий на зберігання Резнікова, підтримку, його захист, призвів до того, що весь цей час саботувалися справжні зміни. І це призвело до того, що, ну, на жаль, от все-таки частину грошей вони там собі змогли прикурити. Супер. Тепер у мене питання таке, ну, просто щоб для годиться. От я просто ще раз хочу відповідати. Чи є хоч мінімальний шанс притягти, ну, по цій всій історії, до відповідальності Олексія Юрійовича Резнікова, людину, яку на повному серйозі намагалися втюхати нашим одним з головних союзників британців в якості посла. Ну, я так розумію, британці пояснили, що якби посол ти сам з таким послом. Ну, якщо серйозно, то, ну, смішно, але це насправді не смішно. Взагалі ніфіга не смішно, сорян. Ну, я до чого веду. Є якийсь шанс притягти цю людину до відповідальності, чи, як говорять мені розумні люди, а там же підписів не де Олексія Юрійовича нет, є підписи, да, тільки Шаповалова там, да, і так далі, так? Да? Да. Я теж чую це не тільки від розумних, ще й поінформованих людей. Ну, тобто, сподівань на те, що Резнікова засадять в тюрму, ну, майже ні в кого немає. Та? Або правоці наші навчаться, зрештою, розмотувати клубки з криптовалютами, або, ну, та, все буде продовжуватись так, як іде. До речі, криптовалюти, я так розумію, це зараз головний мастхеб будь-якого корупціонера. Я правильно розумію? Да, наші топери навчились, переходять туди. Тобто слово офшор я вже майже викреслив свого лексикону. Ну, тобто воно не актуальне майже взагалі. Тобто нам воно навіть офшори там кіпрські якісь там, чи там з Кюрасао, чи там з Кайманових островів, нам фактично перестали навіть траплятись в схемах власності всяких товок, які там пиляють мільярди на наших закупівлях. Тому та зараз крипта це дорога до всього. А чому офшори от померли, так би мовити, якусь схеми? Поясніть, будь ласка. Системний був системний тиск з боку США, ну, умовно кажучи, силовики США, ЦРУ, там, ФБР. Були оті зливи відомі, Panama Papers і інші. Тобто, просто, скажімо так, офшори почали загрожувати вже навіть внутрішній стабільності США, ну, як держави. Тобто, там американські, ну, скажімо так, бізнесмени і політики теж настільки загрались ці офшори, що рівень корупції навіть там почав трохи там своїх лякати. І тому вони почали працювати на системне вирішення проблеми, а саме дискредитацію офшорів як безпечної гавані для корупціонерів. От, і офшори, ну, от реально, це я спостерігаю так впродовж останніх, там, можливо, років 5-6-7, ну, от втрачають свою популярність тепер навіть і у нас. Але натомість оце ж росте оця історія, яка називається криптовалюта. Ну, правда, є хороша новина. Я від кількох правоохоронців в Україні чув, що все-таки ми не пасемо задніх, і деякі правоохоронці вже таки щось вчаться робити з цим. Але деякі правоохоронці, які не бажають освоювати передові технології, продовжують посилатись на криптовалюту, як нездоланий якийсь, не знаю, кордон такий, який не можна подолати в боротьбі з корупціонерами. Ну, біда. А добре, пане Юрію, ви як людина, яка реально це шарить, всі ці схемки, це прям, що ж, виходячий кладезь енциклопедія всього цього двіжа за останні 20 років. Ні, ну, взагалі-то так і є, я без жартів кажу. І от тому мені дуже цікаво, а що, ну, от, якщо можна, на пальцях для дебіла, типу мене, поясніть, будь ласка, от як працює схема з криптою, що, грубо кажучи, тобі принесли мільйон доларів, ну, я там умовно кажучи, ти швиденько її перевів там в ефір, і що? І ти не можеш їх відслідкувати, чи як? Ну, коротше, поясніть, будь ласка, як це відбувається. Ну, от яка у нас найпопулярніша криптовалюта, щоб нашим слухачам було, глядачам зрозуміло. От беремо цю найпопулярнішу криптовалюту. Ну, біткоін там якого-нібудь, да, чи біткоін. Що там? От хай буде біткоін. Всі знають, ну, хай буде біткоін, так. Да. Хоча, наголошую, це не обов'язково про біткоін. Корупціонери користуються якимось їм відомими криптовалютами, щоб просто про дискредитацію не йшлося. Але от що відбувається? Умовно кажучи, проводять закупівлю, ну, нехай бронежилетів, чи яєць, чи там зимових курточок, проводять закупівлю у компанії, ну, яка має всі ознаки того, що це ліва шарашка рога і копита. Ця контора отримує на свій рахунок мільярд гривень. З цього мільярду гривень вона там на 20% купує те, що справді потрібно для виконання контракту, там, чи на 30%.
А на решту, оцю 70-80%, вона розпорошує по конвертаційним центрам або ж направляє через інші фірми прокладки, такі ланцюжки прям вибудовують. Отак, ТОВ, або ФОП. І зрештою ці кошти йдуть на придбання криптовалюти. Ну, купили і купили, да, на кінці. Тобто, знаєте, бізнес – це ж така штука. Ти ж заробив гроші, можеш купити зрештою все, що завгодно, можеш купити крипту. І от в цьому самому місці і виникає цікавий нюанс. Так, а де ж Резніков, да, в цій історії? Він на іншому березі оцієї криптовалюти. Криптовалюта ж, вона от сама створювалась як ну, така одиниця обігу інформації. Тобто це код сам по собі, він комп'ютерний код просто велетенського розміру. Для того, щоб одна людина, умовно кажучи, могла його послати інші, і неможливо було відслідкувати, що там, як це передалось. Ну, це, знаєте, коли в телеграм-каналі там пересилаєш комусь якесь посилання, чи тебе хтось читає, це можна відслідкувати. От з криптою, на жаль, все набагато складніше. І саме тому от, занепад офшорів якраз і відбувся на фоні зростання цієї криптовалютної тематики. Знаєте, як з офшорів всі почали бігти туди, в крипту, бо вона нібито не залишає слідів. Ну, от саме тому міфологія крипти працює, на жаль, на корумпантів, оскільки багато людей просто ну, не хочуть в то заморачуватись, оскільки підтримують віру в те, що ну, якщо крипта, то вже все. То вкрав, так вкрав. Ну, а ну, якщо реально, а як ти знайдеш крипті? Ну, от окей, ну це ж фактично, дійсно, якщо вдалося конвертувати ці гроші туди, то тут як? Тут я можу орієнтуватися тільки на чутки, які сам чую від якихось правоохоронців, які, звісно, теж не хочуть розповідати секрети майстерства. Тобто, чутки можна. Говорять про те, що, в принципі, вже якісь є шляхи. Ну, от, що код крипти щось там собі зберігає. Але є чи нема, ну, це знову ж таки, знаєте, один комусь щось сказав, поки не буде доведеного кейсу в суді, ну, складно про щось, напевно, стверджувати. От, але саме тому я у розмовах з правоохоронцями постійно наголошую. Окей, чуваки, за криптою, звісно, можна ховатись, але тоді, пацани, ну, хоч так от по-пацанськи робіть, що, типу, ну, тоді карайте хоча б всіх когось спіймали. Ну, не відпускайте їх більше, ну, скільки можна. Ну, не можете спіймати крупну рибу, але тоді хоча б цих садіть так, щоб вони пищали, і, можливо, тоді підуть на мирові угоди з показами на тих, хто ховається за криптою. Ну, правоохоронці, на жаль, у нас ще далеко не всі набули навички такі, що покарання має бути невідворотнім. Більше того, прямо на очах ще і ті, хто був на це налаштований, ну, втрачають таку борзость, різкість. А чому? Ну, от втомлюєш, всіх втомлює оця от історія. От для мене НАБУ історія зараз, да, це історія втоми. Коли вони їх створили в 15-му році, НАБУ було прямо, ну, от, я не знаю, це як стайня таких крутих рисаків, які побігли відразу, купу всього реалізовували. У нас от тоді ж були ну, як то, крупні справи, навіть голову податкової затримували. Ну, не хухри-мухри, як то кажуть. І справ було багато. Але потім от з'ясувалось, що токсичність з боку десь прокурорів, багато в чому з боку суддів, багато в чому з боку, ну, знаєте, такої заряженої громадськості, отаких от ломів, да, от, які от, зараз, як на мене, там гавкали, да, то і не НАБУ так гавкали. Були і олігархічні виходи. По телевізору постійно показували, що НАБУ не торт, ну, от все таке. Психологічно це впливало на людей. Втрачали мотивацію. І от за кілька років це призвело до того, що, ну, на жаль, НАБУ просто зараз не, воно не паршиве, тут дуже важливо. НАБУ просто, ну, не таке вже, як було. Да? І, ну, і це в результаті багатьох обставин, до яких, на жаль, долучені в основі своїй, це корумпанти з їхніми мільярдами, частину яких вони просто витрачали на токсикацію
детективів. Ну, от прямо, знаєте, зневіру як вселяли. Це як от, Богдан, вам це має бути дуже зрозуміло, да? Угу. Що от коли вам в коменти приходять і туцають постійно, да? От якісь, ну, да, такі. Да, да. Це тролі якісь, от щось гавкають. Да. Я баню. Але ви витрачаєте час на те, щоб забанити, або там щось там 5 хвилин зайвих витримав на емоцію. Зайвий раз там подумали, да що ж такое-то, да? Ну, нервово про то. Да. Тобто, воно, і от якщо це, а це, якщо це широками і не просто в Фейсбуці в коментарях, а на центральному телебаченні або всюди по новинам. Ну, от воно так працює, на жаль. От, до речі, раз уж ми про НАБУ, то чудово, дуже добре, що ви цю тему підняли. Ну, багато моїх колег говорять, ну, ми ж чули про те, що пан Калужинський звільнився з НАБУ. Дуже багато чуток ходить, що пан Гізо Углава, якого досі називають таким собі сірим кардиналом НАБУ, дуже мають нібито хороші тепер стосунки з господином Єрмаком і є нерідким гостем на Банковій. Ну, знову ж таки, ми згадуємо про конкурс НАБУ, ми згадуємо про історію там з Олею Комаровою, там, яку там не допустили до призначення і так далі, тому подібне. Паліна Лисенка, ла-ла-ла-та-пала. Що відбувається з НАБУ взагалі, як головним нашим антикорупційним органом? Не з точки зору, це понятно, психологічно, я з вами все погоджуюсь, а от конкретно з точки зору адміністративочки і політичних впливів. Ну, знаєте, от оці нові призначення і фактично перетворення давнього заступника голови НАБУ пана Углави на фактичного куратора всієї структури, навіть без урахування там чуток, пліток, хто там де з ким зустрічається, просто виступило. Ну, і призначення просто людини, от, знаєте, з Державної архітектурно-будівельної інспекції керівником НАБУ, тобто архітектура, НАБУ, ну, воно якось, навіть у мене не зростається. Тобто, можливо, як то кажуть, він і чесна людина, але це, знаєте, як прокурора призначити головою, військового прокурора призначити головою антимонопольного комітету, де в першу чергу потрібна специфічна мозкова діяльність. Ну, тобто, там по-іншому навіть розслідування треба вести. Так от, це все стало тригером для того, що оці рисаки НАБУ, з якими все починалося, летіти, і на очах у яких от розвалювались справи, там ніхто, як би кажуть, не захищав. А оці рисаки, ну, пішли. Мова йде вже про десятки. Ну, тобто, це зараз вже не просто питання одного Андрія Калужинського, чи там ще там якихось окремих прізвищ. Тобто, реально кілька десятків детективів вже звільнилось. В результаті, ну, вони втратили. Виходить так, що, тобто, я не можу за них стверджувати, але скажу так. Виходить так, що вони втратили віру в НАБУ і вирішили шукати щастя деінде. Тобто, фактично, за кожного з них можна поручати, що це кваліфіковані кадри і з абсолютно ціннісними установками в голові. Але, ну, от, на жаль, отакий процес відбувся. І тепер ми маємо ще й вирішувати проблему, а що нам робити? Як мотивувати заново демотивоване НАБУ, або що робити далі, куди бігти? А чи, от напевно, найболючіше питання, знову ж таки, з вашої точки зору, чи дійсно має Офіс Президента тепер політичний вплив на НАБУ? Бо це, насправді, найболючіше питання, от щойно там нас ніби... Я зрозумів, да. Ну, ви ж бачили, да, знову від нас вимагає Європейський... Що від нас Євросоюз вимагає? Єврокомісія, да, вимагає? Збільшення кількості НАБУ, ну, от. А питання, чи, да, допоможе збільшення кількості, а я не знаю, детективів органу, який, ну, так, не дуже летить, біжить? От поняття немає. От мені цікава ваша точка зору. Тобто, от я виходжу тут виключно з точки зору, знаєте, такого менеджменту, так? Як мотивувати структуру бігти далі. І я виходжу, ну, просто, так, да, ви правильно сказали, що у мене багаторічний досвід спостереження шоу-бізнесом. Тому, скажімо так, коли тобі щось заважає, а це ми часто чули з записів страшних корупціонерів, там, навіть там, знаєте, от, там, Дмитро Ісаєнко, це будівельна історія, якого НАБУ там прийняло за те, що він хімічив в будівельній індустрії, він на записах прослушки, тобто це те, що вони між собою там говорили. Вони говорили, що там правоохоронці, ми можемо щось зарішакати, але з НАБУ ні, вони не договороздатні. Ну, вони інші. І все це в минулому. Ми більше не чуємо ні таких записів, ну, нічого. Тому з точки зору, якби у корумпантів існував профсоюз або якась, знаєте, там, ну, така спілка якась, асоціація. Так, Офіс Президента ж є.
Ні, я розумію, що все, що сказано в цій програмі, це відповідальність ведучого. Але, от і все, пане Юрію, так що все кидайте на мене, да. Якщо що. Да. Але, от, знаєте, якби був цей профсоюз корупціонерів, от для мене було б логічно, якби він просто хотів не зробити НАБУ новим СБУ чи ще щось таким. Достатньо просто зробити його не таким ефективним. Ну, зламай його, ну, заважай йому. Це свідомо, ви думаєте? Тобто це свідоме завдання, яке от могло бути у людини, коли її призначали на пост? Це могло бути не завданням. От я вам чесно кажу, всі мої постереження от, ну, багатьох випадках приводили до того, що іноді просто достатньо призначити слабку людину, слабкого кандидата. От, не тому, що він там, знаєте, якийсь моральний деградант чи етично погана людина, або заздалегідь заряжений на хабарі, там, на продаж справ чи ще щось. Іноді просто достатньо призначити слабку людину керівником. І все. Слабку людину з точки зору саме авторитету, менеджменту серед того, куди ти призначаєш. Ну, умовно кажучи, ви ж самі працюєте в редакції. Да? От якби вам призначили якогось керівника з Державної архітектурно-будівельної інспекції, головним редактором, ну, я б от, що ви собі? Ну, от, тому тут НАБУ, в принципі, те саме, що і редакція. Ну, так? Да. Ну, просто по відношенню до архітектурно-будівельної інспекції, це просто абсолютно інший орган. Так само, як редакція ЗМІ. Тому, ну, от тут це теж могло спрацювати, і воно, зрештою, працює. От просто, і особисто це для мене болючий, я вже згадував, але болючий антимонопольний комітет, я колись на нього плекав надії, ну, як орган, який допоможе поремонтувати Україну дуже сильно, ну, ми сподівалися з нашими колегами, що вийде, але туди призначили, ну, просто подружку президентської дружини, яка виявилась абсолютно некомпетентною в антитрасті, і далі не довелось нічого робити. Буквально за пару років антимонопольний комітет деградував настільки, що, ну, проти олігархів взагалі припинили щось відкривати. І у Зеленського навіть почали придумувати дурацький закон про боротьбу з олігархами, хоча був інструмент. Нормальний. Так у нас же немає олігархів. Комітет мав всі розкулачити. Пане Юрію, ви, ну, забули. Всі, хто крав, вони вже втекли. Ні, до корупціонерів нема, а олігархи є. А, я подав, я зрозумів. Да, да. Тому, от, на жаль, цей інструмент працює. Призначаєш просто слабкого персонажа на сильну структуру, і слабкий персонаж валить тобі роботу великої одиниці. Ну. І тепер переходимо до, я ж кажу, ну, взагалі, друзі, я вам дуже раджу, якщо ви хочете пробавлятися не російськими псошками і історичними набросами, а реально тут розуміти, що відбувається в плані корупції, підпишіться на наші гроші, підпишіться на сторінку Юрія Ніколова, він там кожен день пише різні духопідйомні і не дуже пости, де, в принципі, багато чого можна дізнатися. Так от, я во всіх наших ефірах це питаю і зараз черговий раз питаю. Отже, тож, у нас продовжує залишатися ситуація, коли основні гроші у нас тиряться на оборонці, в енергетиці і де ще, і чи ще щось з'явилося, прошу вам слово. Ну, за моїми спостереженнями, зараз дуже розквітло будівництво. Ну, опять? Просто цього разу це не про дороги, тобто там держава відповзла. Тобто зараз будівництво доріг як таке майже не замовляється. Ну, тобто, справді, десь у мене таке враження, десь весною, влітку щось відбулося і припинилася ця вакханалія. Хоча, ну, місцеві органи влади все-таки іноді десь там у себе намагаються калапуцять, ну, там якісь от бувають такі випадки абсолютно дебільні, як там будівництво дороги до курорту, який збирається от прямо зараз в Карпатах зводити колишні партнери Ігоря Коломойського. Ну, от будівництво дороги на курорт. Ну, бляха, ну це ж, да, ну, чим треба думати? А туди півмільярда збираються гатити. Або, знаєте, тобто є такі випадки, коли хтось щось десь собі там думає. Але такого реально стало менше. Тобто, але будівництво як таке у нас зараз квітне всюди. Ну, це зрештою зрозуміло, бо якщо там тобі ракетами шмаляють, то ти маєш це відбудовувати, да? Або будувати щось нове там захисне. От, тому у нас справді на будівництво зараз, знаєте, так перекособочилось. У нас тепер маржа з'їхала з асфальту в бетон. От. Бетон, цегла, вікна, от, ось оце. І тому ми тут досить часто ловимо, ну, різні ганебні історії і досить коштовні, тобто мільярдні.
Добре, так і не забезпечено. Корупція перекочувала з асфальту в бетон. Хорошо, прямо можна вилити формулу. Ну, але давайте ж про прекрасні кейси з Енергоатомом. Що відбувається у нас в українській енергетиці, враховуючи, що як, ні, взагалі, якби, якщо хтось не в курсі, то обстріли давно вже йдуть. Просто вони трошки не так ідуть, як минулого року, але знову ж таки не забувайте, що вони накопичують запас ракет. І рано чи пізно, ну як вони їх і так витрачають, ці ракети. Мається на увазі, вони накопичують те, що для кораблів і для літаків стратегічної авіації. Це вони поки не використовують. Ну, я думаю, будуть обов'язково. Просто почекають, коли... Да, холодами з якимись, коли буде, як найбільніше буде, от тоді і вивалять все, що мають, все, що накопичували восени. 100%. Так да. Що там відбувається? І в плані тирінга бабла, і в плані взагалі ситуації, що з того, що ви в курсі? Значить, дуже цікава ситуація. Ми десь, от після зустрічі Байдена з Зеленським весною цього року, пам'ятаєте, вони зустрілися на саміті? Да. От після того у мене таке почало складатись враження, що ми все менше і менше бачимо якихось негараздів у так званих центральноукраїнських закупівлях. Ну, от такого міністерства, там щось велике, щось таке багатомільярдне відразу. Ну, умовно кажучи, там контракт Міноборони на дизельне паливо, останній, який ми там бачили, ну там цього року, він був по ціні майже в півтора рази дорожче, ніж Міністерство оборони Резнікова зимою контрактувало в якихось прокладок. Тобто, ну, суттєві речі почали з'явуватися, і тому і це радувало. Там в Укрзалізниці почались позитивні моменти. У мене таке склалось враження, що просто Байден щось таке сказав Зеленському, що Зеленський приїхав в Київ і сказав: пацани, відповзайте, ну як хочете, ну от відповзайте. Зрештою, і в Міноборони ми ж зрештою теж це побачили, да, в контрактах на ті самі яйця. Яйця з 17 гривень впали в ціні до 6 гривень там 90 копійок. Тобто, ну, в три рази впали. Тобто, хлопці відповзають. Але, на жаль, це не відбулось у всіх централізованих таких структурах. Да? От Енергоатом, він просто як, я не знаю, він як особлива дитина в родині. Ну, от знаєте, от буває така, що є якась дитина, яка вважає себе пупом землі. І от Енергоатом просто тупо продовжив отой фестиваль маржі, який ми бачили весь час. Більше того, коли ми його ловимо, ну, на завищених кошторисах, а це означає, що ми розбираємося в його будівельній документації, ми ці сотні сторінок перелопачуємо, все вивертаємо назовні, і от, наприклад, ми там бачимо, що бетон, ну, тупо там в 2,5 рази дорожче, ніж він там є в тій місцевості. Ми порівнюємо, там, умовно кажучи, от будівництво там енергоатомного там промислової будівлі в Миколаївській області. Ну, ми знаємо, що там є атомна електростанція, це не секрет. От вони там будують собі цех, там 90 мільйонів гривень бюджет всі ці історії. І от ми просто тупо знаходимо, що в тій самій Миколаївській області інші заводи, бетонні заводи, продають бетон, ну, тупо в 2,5 рази дешевше. Ну, що ти тут ще будеш петляти, да? От що ти ще будеш доводити? Ось прайси тобі, ось інший тендер по Миколаївській області, прямо по-іншому. В Миколаївській області сусідня структура замовила бетон в два рази дешевше. І от Енергоатом виходить з прес-релізом, наші гроші знову збрехали. Валера, це не то слово, що я в той момент відчув. От, типу, ну як так-то? Ну, вони гірше Путіна, гірше Трампа. Ну, от на чорне казати біле. Ну, от, ну, це просто неймовірно було. Ну, звісно, ми опублікували розкладку, як ми то все це з'ясовували. Ну, вчергове показали Енергоатому, що, хлопці, ви не праві, і тирите бабки, які нам кров'ю і потом достаються на фронті, і які союзники нам дають, ну, скажімо так, не за хороші очі, а за все-таки, ми ж маємо щось якось виправляти. Енергоатом, ну, 2 тижні якось, знаєте, щось, я не знаю, чи жував соплі, чи отримував якісь копняків, але от остання історія, що от саме по цьому тендеру на будівництво цього промислового цеху, він взяв і скасував торги, заказ, взагалі все, він анульований. Більше того,
ці прекрасні люди видалили свої прес-релізи про те, що наші гроші збрехали. Вони їх знесли із телеграм-каналів, з сайту Енергоатому. Ну, просто їх тепер якби і не було, да? Тільки кеш пам'ятає про них, кеш Гугля. От, тобто, ну, фактично підтверджується те, про що ми говорили. Хлопці, коли наші гроші влізають в кошториси, ну, воно пахне вже смаженим. Ну, давайте без цих речей. Але, на жаль, Енергоатом обрав дорогу, яку обрав. І, причому ще оцим скасуванням цього тендеру він залишив ще такий нехороший післясмак. Бо спитається, якщо ж тобі був потрібен той цех, то навіщо ти скасовуєш саму закупівлю? Тобі що, без високих цін бетону вже не цікаво будувати? Тобто, може б ти знизив просто ціни і продовжив готувати? Навіщо розривати угоду? Чи ти, може, тепер її хочеш якось провести взагалі поза межами Прозоро, щоб оці упирі з наших грошей просто не побачили, що контракт, зрештою, все-таки укладено, і по яким там цінам це все буде? Ну, тобто, ну, я не розумію, навіщо ці танці. Є абсолютно адекватні приклади, коли влада реагує на наші повідомлення і знижує ціни. Ну, от, Миколаївський керівник обладміністрації кілька тижнів думав, що ж йому зробити з відповіддю на наше розслідування по будівництву водогону в Миколаєві ціною понад мільярд гривень. Думав, але потім заявив, що, ну, ребята, да, журналісти молодці, вони знайшли там зайвих 30% в ціні будівельних матеріалів. Будемо знижувати. Тобто миколаївці все-таки отримують, ну, водогін, який необхідний. Ми там знаємо, які там проблеми в Миколаєві з водою, рашисти там все нахрен розстріляли. Тобто миколаївці отримують водогін, а держава не втратить зайвих грошей. Ну все, ситуація він-він, всім добре, так? Окрім корумпантів. От, на жаль, Енергоатом постійно змушує думати про себе як структуру, яка щось там собі хитро-мудро петляє. Ну, ми ж від Резнікова чого хотіли, і чого ми зрештою добилися? Знизь ціни, не виділуйся, солдатів треба кормити. Ну, так. Да. Резніков знизив ціни. Ну, не до кінця, але хоч щось. Принаймні, ну, знаєте, з 17 гривень впасти до, ну, до 7. Це вже, ну, це важливо, так. Це, да. Це важливо. Добре, а тоді, ну, після цього питання я не можу не задати те, яке постійно я вам задаю усіх інтерв'ю, але, ну, а власне, як же без нього? Mm-hmm. Тобто, чи є от те, що ви казали, що нібито з центральних закупівель почало пропадати там, типу, якась маржа і так далі, але, ну, от, власне, то чи є у нас центрально орієнтована корупція, з вашої точки зору, чи вона має от ті ознаки, які вона завжди мала, тобто, грубо кажучи, от у нас є чоловічок там в офісі президента, адміністрації президента, секретаріаті президента, він рішає вопросик, чорний налік, т.т. Як цей чорний налік заноситься від кожної схемки, це от може, кстати, сказати, і в ефірі, чи біткоїні, хрін його зна. Ну, ви розумієте, так, як завжди було побудовано нашу, так сказати, корупційну систему. Чи вона зараз так діє, чи не діє? Що от ви бачите, відчуваєте і чуєте? На жаль, називаємо це слуховий апарат, він доносить чутки про те, що корупція на доходах нікуди особливо і не зникла. Ну, те, що ми чуємо там з митниці, з податкової, від правоохоронців органів деяких, які, знаєте, люблять відкрити справу, щоб і закрити потім, да? Як то кажуть, обілється і викупить свою справу. Тобто, ну, на жаль, ця історія продовжує лишатись. До того ж, ну, частину закупівель ми, зрештою, продовжуємо не бачити, ну, от пов'язано з оборонкою. І в цій історії тема ПДФО військового, яке сьогодні Верховна Рада, ну, забрала у місцевих бюджетів на користь центрального, ну, на жаль, тепер поставить нові питання перед тим, як витрачаються кошти в тих структурах, які їх отримують. Ну, відомо, що згідно сьогоднішнього закону, гроші от з ПДФО, тобто з податків, які військові платять як подохідний налог, ну, податок, да, от, оцей 15% зарплат, якщо не помиляюсь. От ці гроші, мова йде про десятки мільярдів гривень, будуть відібрані у мерій, там, сільрад, і будуть передані на в основному на дві структури. Це Держспецзв'язку, яке займається закупівлею дронів, і колишній Укроборонпром. Ну, називаємо це так. Там Мінстратегпром є не дуже важливо, як називається структура, але умовно та, яка займається виробництвом зброї. Щоб ви розуміли, там закупівлі засекречені.
Ну, тобто мова йде про те, що десятки мільярдів гривень передаються на структури, дані про які, ну, на жаль, є військовою таємницею. Тому, ну, тут, зору, з одного боку, так і є. Виликає. Ну, да. Да. Тобто, ну. Ні, і це зрозуміло, чому засекречено. Mm-hmm. І як, да, але, кажу, виникають такі ризики того, що, можливо, хтось чесний там буде цим користуватись. І це ставить нові питання про те, що чому довго, дуже довго, на жаль, пручалась українська влада, така, знаєте, більш повної підзвітності нашим американським і європейським партнерам в плані витрачання коштів, ну, в тому числі на зброю. Ну, але, умовно кажучи, хіба американці не, при бажанні не будуть отримувати звіт, що відбувається в цій ці? Чи це наша державна таємниця і ніколи ніхто про це не дізнається? Ну, американці, думаю, тим більше Five Eyes знамениті, так, оці п'ять очей, п'ять пар очей. Навколо Євразії. Так, да. От, я думаю, що у них ця інформація буде, тобто розвідувальна спільнота, я думаю, буде отримувати цю інформацію. І тут просто виникає дуже паршивий ризик, який мене, ну, жахає майже як вибори Трампа. Умовно кажучи, якщо американці там чи розвідники, чи там, ну, неважливо хто, але дізнаються про це неофіційно, так, от про те, що у нас хтось там продовжує калапуцати маржу десь, да, на якихось закупівлях, вони отримують, умовно кажучи, чергове підтвердження, що Україна корумпована, і у нас нічого не змінюється. І що тоді вони будуть казати своєму виборцю, якому через рік приймати рішення, Байден чи Трамп, да? Підтримка України чи вбивство України? От що їм казати, коли їхні власні інсайдери будуть їх інформувати? Ну да, капець, ну, ті українці, вони нічого не розуміють, відбиті мозги наглухо відморожені, продовжують тирити мільярди по карманах. От я дуже боюсь саме цього ефекту. І саме тому я б дуже хотів, аби наші ці закупівлі були убезпечені від цього. Ну, аби ціна була витягнута назовні так, щоб, умовно кажучи, Байден особисто заліз би в Прозоро, подивився, по чим у нас тут картопля, там, чи дрони, чи снаряди якісь, через Google Translate переклав би собі ті документи і сказав, та ні, нормально все, господи, 10% то взагалі не проблема. От, я от просто дуже боюсь, що в тіні, на жаль, хижацькі інстинкти переможуть добрі наміри, і ми самі дамо підґрунтя, ну, нашим партнерам в нас розчаруватись. От я цього боюсь. Я хотів би запобіжників, які пов'язані саме з прозорістю. Бо, от, нагадаю, в історії з Міністерством оборони, з якої ми почали, все так і спрацювало. Ми витягнули ціну яєць назовні, законом примусили Міністерство оборони звітувати тепер про яйця, і все. Магія, колдовство відбулось. Волшебство прям якесь. Тобто, ну, тирити вже, ну, в таких масштабах стрьомно, да? Кілька відсотків завжди можна комусь з чимось пояснити, але коли там накручують X2, ну, там вдвічі щось там множать ціну, ну, це складно пояснювати. Тоді я таке питання логічне задам, мені здається, яке витікає з того, що ви сказали, пане Юрію. Власне, про, скажімо так, загальну логіку подій, от знову ж таки, з точки зору фінансової допомоги, всього решта. Я, до речі, відкрию вам великий секрет. Фінансову допомогу нам уже більше, по суті, європейці дають, ніж американці. Да, да, да. Це так, якщо хтось не в курсі. Це відомий факт, до речі, так. Да. Да. От. Це, кстати, до речі, з приводу Трампа. Я от іноді думаю, що, да, якщо Трамп би став президентом, то, ну, да, фінансову допомогу він нам уріже. Про зброю, Богдан. Тут, там про зброю, так. То... Да. Так, окей, тобто, от фінансова допомога, це ми розуміємо, да, але можна затягнути пояси. Але коли тобі тупо не дають чим стріляти, от, ну, це все. Найгірший момент, звичайно. Да. Опір залишиться буквально за кілька тижнів діб. Ну, ви впевнені, пане Юрію, що він так зробить, якщо стане президентом, от умовно кажучи? Трамп? Да. У мене немає жодних сумнівів, що він це зробить навіть ще до того, як стане президентом. Чому? Заблокувавши всі можливі допомоги нам через це. Ізоляціонізм. Трамп є представником цього дикого крила, ну, американських яструбів, які хочуть закритись від усього світу, побудувати стіну з Мексикою, від решти світу вони закриті океанами і жити собі як хочуть.
Тобто це ознака їх слабкості. Вони хочуть втратити вплив на демократію у світі. Ну, і Трамп це не, він цього не приховує, і більше того, він розуміє, що це настільки шкідлива річ, що його приходу до влади, ну, будуть боятися самі американці, і от те, що Washington Post опублікував цими днями, ще чергово відкрило очі. Тобто журналісти дізнались, що команда Трампа вже зараз пропрацьовує сценарії того, які приймати перші документи для того, щоб проводити військове придушення можливих протестів у всіх містах США після виборів. От, ну, наскільки все паршиво, погано, і от чому от Трамп – це пряма загроза демократії, яка досі нас підтримує в живих. Ну, от, от, от у мене така, от, знаєте, проста логіка. І тому, ну, на жаль, за тим, переможе Трамп чи ні, ми маємо слідкувати, ну, навіть потужніше, ніж за тим, хто там в Словакії президент чи в Польщі, ну, наскільки нам не були ці країни близькі, але, на жаль, поток зброї у нас забезпечується все-таки американцями здебільшого, да, і, ну, от, як ми знаємо зараз з подій там на східному ділянці фронту, від кількості снарядів, які є у нас для цих пушок, да, залежить, втримуємо фронт чи ні. 100%. Ну, я тут нічого не можу сказати з приводу. Я просто єдине скажу, що Трамп – це все-таки історія про те, що можна багато говорити, але завжди є ще історія про Deep State. Ніхто ще не відмінив Сенат з більшістю демократів. Ніхто ще не відмінив дуже багато чого. І, ну, ясна справа, що Трамп може це спробувати зробити, але, до речі, я нагадаю, що ще далеко не факт, що він візьме участь в цих виборах. Тому що у нього на носу... Будемо дуже сподіватись і на правосуддя американське, яке там 4 кримінальні справи про Трампа веде. А мене навіть це цікавить, пане Юрію. Це якраз не буде йому перешкодою. Там, знаєте, яка історія? Ви ж, я думаю, читали, от я не пам'ятаю, хтось це публікував, може, і ви публікували, здається, про те, що там же є позов в якомусь штаті, причому в якомусь південному штаті, про те, що згідно закону, який був прийнятий після громадянської війни в США, не мають права брати участь в виборах людина, яка підозрюється в участі в державному заколоті проти державного устрою Сполучених Штатів Америки. І там мова йде про що? Там є в конкретному штаті позов конкретних людей, тобто що його не мають права в цьому штаті допустити до виборів. А згідно Конституції Сполучених Штатів Америки, якщо ти не допущений хоча б в одному штаті, ти не маєш права, ти взагалі не допускаєшся до виборів. Ну, і бачите, там такого багато. Така тоненька гра юридична виходить, да? Тобто, ну, тут вже складно прогнозувати, це ж американські дії. Абсолютно. Які, да, я просто сижу, сіпивши пальці, чекаю просто і дуже сильно сподіваюся, що це не вийде, оскільки руйнівну політику Трампа вже ми всі побачили, тобто вже зараз заблокована допомога українцям. Ну, тобто вже зараз не можуть її провести саме через позицію трампійських депутатів, да, в республіканському, в республіканській партії. Тобто там не вся республіканська партія проти нас, не всі республіканські виборці проти нас, але просто є кілька десятків упоротих дебілів, які от просто волають про те, що давайте віддамо Україну Путіну, і це порішає наші проблеми. Поділимо світ, оце Сі Цзіньпіню частина буде, оце нам, та й розбіжимося, будемо займатися своїми ділами. Ну, от, до речі, з приводу Сі Цзіньпіня, раз уже ми так на міжнародку плавно перейшли, то у нас якби ж уже точно сьогодні пішло підтвердження, що 15 листопада, рівно через рік після того, здається, як вони зустрічалися на полях G20, буде такі в Сан-Франциско зустріч між Байденом і Сі Цзіньпінем. Так що це нова Ялтинська конференція? Я дуже буду сподіватись на те, що це буде результативна якась річ, оскільки, ну, умовно кажучи, отримати результати цієї зустрічі у вигляді того, що американці і далі продовжують нічого нам не робити хорошого, умовно кажучи, ну, не збільшувати зброю, натомість як китайці підтримують російську економіку з усієї сили своєї, ну, це буде найгірший варіант. Тому я дуже для чого це американцям, я тільки не зовсім розумію до кінця. Тобто, особливо після заяв, які робили всі, і Байден, і там, ну, вся його команда від Мінфіна до Міноборони і так далі. Я просто не зовсім розумію, що тоді Байден буде продавати в якості перемоги на виборах. Дивіться, чесно, я реально не розумію. Вони зараз викотять туди якісь свої пропозиції, та, і, умовно кажучи, дуже логічно, коли, ну, дві великі держави, які представляють дуже різні політичні саме вподобання, да, одна демократія, а інша автократія.
Одна за рівність там прав, свобод, а інша за те, що правил не існує, сильний може бити слабого, як йому завгодно, якому завгодно вийде ракет, і це буде вважатися нормально. Тому, на жаль, світові демократії, ну, за останні десятиріччя дійшли до такого стану, що вони вже тепер мусять домовлятися зі злом. Ну, називається провтикалий момент, коли цю загрозу можна було зменшувати. Ну, тепер мусять домовлятись. Ну, і мені дуже шкода, що ми просто на передовій цих домовленостей. Ну, я думаю, до речі, у Сполучених Штатів і Китаї є набагато більша кількість тем, ніж тільки Україна. Давайте не будемо переоцінювати, на жаль, свою значимість. Безумовно, да, да. Я ж кажу, що ми знаходимося просто на окінечнику такому, да. Там їм між собою у них питань, я думаю, там на вище сотні мільярдів доларів більше, ніж Україна. Безумовно, є ще й чого вартує тільки історія з Тайванем і взагалі виходом в Великий океан, які да. Китайці більше все хочуть. Силікон, кремній, оце всі розумні. Та там, да. Там що хочеш, від там, я не знаю, там якихось рідкоземельних матеріалів, ти тут, боже, там. Там, да, хай вони, да, самі розбираються, нам без свого, так би мовити, да. Я от, ну так, якщо підсумовувати цю частину нашої розмови, мені просто цікаво, ваша точка зору, от на що. Скажімо так, все ж таки, оце вічне питання. Наскільки, скажімо так, на оце от очевидне погіршення, скажімо так, в темпах, в рівнях допомоги і так далі, яке зараз, ну, вже очевидно сталося, мали вплив саме внутрішньоукраїнські процеси. Тобто те, що трампісти би робили те, що вони роблять, я не маю жодних сумнівів, давайте це абсолютно це очевидно, воно так було б в будь-якому разі. Питання в їх ефективності. Наскільки от в відсотковому значенні діюча влада і взагалі українська ситуація вплинула на от те, що ми зараз маємо? На жаль, на мою думку, вплив був доволі суттєвий. А саме тому, що коли, умовно кажучи, Байдену потрібен був козир в розмовах там всередині США, ну не Байдену, демократам, ну тобто нашим прихильникам, вони замість козиря отримували оцю дупу страуса. Це коли, знаєте, страус лякається, він ховає голову в пісок, і коли йому кажуть, покажи боротьбу з корупцією, ну покажи там арешти, там що ти там зробив, а страус ховається, нікого не арештував, і назовні торчить оця дупа в пір'ях, оце вся в якомусь там нехороших речах, і всі такі дивляться, офігеть, ти поміг нам вибивати бабки всередині нашої країни, жопу показав, ну, ну блін. І тому, на жаль, от в чому і проблема, чому от я постійно про це торочу, я говорю про крутість українських журналістів, які свою роботу, на жаль, виконують набагато краще, ніж українські правоохоронці. Ми виконуємо свою частину суспільної конвенції, ми є четвертою владою, ми гавкаємо, коли є загрози, ми там повідомляємо те, що не можуть знайти чиновники там в силу інших якихось причин, але ну, правоохоронці ж і судова система мають тоді далі виконувати свою частину угоди, да? Ну, ось є повідомлення про злочин, покажи далі боротьбу з корупцією, покажи боротьбу з злочином. Вони цього не робили. І от найгірше це те, що, ну, для мене просто це дуже показово. Ми це пройшли просто на моменті от виходу самої першої моєї статті про яйця Резнікова. Угу. Якщо пам'ятаєте, вона вийшла наступний день проти після програного танкового Рамштайну. Так. От коли в Рамштайні зібралися і сказали, Україна факто, біяне леопарди і амбраси. Ну все, окей, вирішили тоді публікувати вже нашу статтю, щоб, ну, ми розуміли, що це не допоможе росіянам вже нас дискредитувати більше, оскільки і так ми програли той Рамштайн. Але після того українська влада вжила, ну, вперше на моїй пам'яті дієвих заходів, тобто були арешти, відставки. Я не буду говорити про їх ефективність там дострокову якусь, але в той момент були арешти, відставки, купа всього. І через 5 днів, от після виходу статті, Джо Байден вийшов в ефір, подякував Володимиру Зеленському за очевидний приклад боротьби з корупцією і сказав, ось вам Абрамси. А через кілька годин після нього з тим самим в ефір Олаф Шольц і сказав, дякую президенту Зеленському за боротьбу з корупцією, ось вам леопарди. Ось воно як працює, не інакше. Коли ти показуєш, що в тебе корупції нема, корупціонери всі виїхали, а в тебе дані від власної розвідки, що в тебе там тирінг і по всім можливим напрямкам, ну ти ж розумієш, що тебе намахують. Ну і то так ти будеш ставишся до цього партнера. Да? Ну, от, саме тому ми, на жаль, не допомогли нашим союзникам, щоб вони допомогли нам. От так я розцінюю цю історію.
Ну, от, власне, я навіть не знаю, що додати до ваших слів, окрім того, що, понятне діло, полки-прихильники Володимира Олександровича Зеленського це не почують, вони сьогодні будуть бігати з заявою Урсули фон дер Ляєн, не розуміючи, що це ще далеко не все і не те тільки те, що нам треба. Рекомендація почати переговори. Да, це всього лиш рекомендації, окей. Ну, ще добре. Довше, ніж меморандум. Не будемо псувати людям настрій, хай радіють. Добре. Пан Юрій Ніколов, гроза міністрів оборони і просто редактор видання «Наші гроші». Дякую дуже за розмову, побачимось, почуємось.